Дорогі наші наречені Ярослава та Ірину, сьогодні справді винятковий день у вашому житті. Щойно ми всі були свідками, як Господь Бог, не я, як священник, я тільки і інструментом в руках Божих, щойно Господь Бог, Творець, з'єднав вас в одне нерозривне ціле. І від цього моменту розпочинається нове життя, життя християнського подружжя. І ви знаєте, ви будете згадувати цей день багато разів і до кінця свого життя, тому що це є справді винятковий момент. Я би сказав так, що серед земних моментів, в тому числі родинного життя, вінчання двох молодих людей, які з'єдналися в одне і утворилася нова християнська родина, це є один, напевно, з найблагородніших, найглибших моментів, які ми можемо тут переживати. Do you feel the same when I'm away from you? Дорогі наші, найщасливіші, найпрекрасніші діточки, прийміть від нас найщиріше вітання, день вашого одруження. Вітаємо вас від щирого серця, бажаємо вам доброї долі, безмірних ласк від Господа Бога, удачі, благополуччя на вашій життєвій стежині. Нехай добрий ангел охороняє ваше сімейне гніздечко. Нехай лебедина вірність супроводжує вас ціле ваше сімейне життя. Живіть у злагоді, любові, мирі, спокою. Подаруйте нам багато внучат. Будьте щасливі! Щиро з вашим днем. Бажаємо вам палкого кохання, щоб ви завжди один одного розуміли, любили, поважали, підтримували. Поменше сваріться, побільше цілуйтеся. Всього найкращого вам. Гірко! Гірко!